Здоров'я не купиш, ним можна тільки розплачуватися. Вітаю! В ефірі програма «Ера здоров'я». Сьогодні говоримо про порушення сну. Дослідники підрахували, від поганого сну нині страждають близько мільярда чоловік у світі. В Європі це кожен п'ятий. Причому в половині випадків безсоння навіть загрожує життю. Про важливість нічного відпочинку говоритимемо з президентом Української асоціації медицини сну Юрієм Погорецьким. Вітаю вас! Вітаю вас! Скільки взагалі потрібно спати здоровій людині, жінкам, чоловікам, дітям? Мінімум 8 годин сну. Це буде норма. Тобто і для дітей мінімум 8, і для жінок. Вже вважається, що жінки повинні спати на годину довше. Чим це можна пояснити? Якщо вона більше працює по дому і більше заробляє, то може спати на годину більше. Ну, топ-моделі, наприклад, 8-10 годин сплять. От так, як вони виглядають на екрані, це завдяки тому, що вони добре висипаються. А чому взагалі порушується сон? Які причини? Червоне світло світофору. Крик, скандал, стрес на роботі, криза – це все достатні причини і багато-багато інших причин, які можуть викликати порушення сну. А фізіологічні причини, якісь захворювання, особливості людини – це теж може сприяти? Особливості, вага, зловживання, куріння, паління, алкоголь, одинокі люди – між іншим, стрес впливає, бо коли парою живуть, то один другого контролює і допомагає вийти з того стану порушення сну. Або просто комфортніше себе почувають. Поодинокі люди, і, між іншим, і не відносяться до довгожителів. Сімейні пари – це частіше всього це довгожителі. От ви згадали про вагу. Яка повинна бути нормальна вага, щоб добре спати, щоб мати спокійний сон? Ну, наприклад, ми маємо вже таку статистику. Все, що більше 100 кілограмів, вже викликає порушення сну. 120, 140, 180 категорично просимо звертатися, вже є проблеми порушення сну. Звертаємось і не тільки до наших телеглядачів, до лікарів, які лікують цих пацієнтів. Це ендокринологи, це сексопатологи, це інші спеціальності. Тому і в Асоціацію медицини сну ми запрошуємо всіх фахівців, тому що проблеми сну відносяться до кожної спеціальності. Це і кардіологія, це пульмонологія, це сексологія. Тому після... Вага. Ви спитали про вагу. Так. Вага – основний критерій. Тому що метаболічний синдром при порушеннях сну – саме такий характерний момент. Але треба звернути увагу, не тільки крупні, здорові люди мають проблеми у вісні. Маленькі, худенькі також. Частіше це всього люди після 60 віку. А якщо розділити, наприклад, причини за ступенем важливості, які можна найважливіші, трохи менш важливі, які більше спричиняють і частіше, наприклад? Частіше всього по статистиці – це порушення дихання у вісні. Порушення дихання у вісні – це і хропіння, це апноя, це центральне апноя. Далі можна безсоння, скрегіт зубами, просто нервові стани, психоневрологічні стани. Но більшість з них складається – це порушення дихання у вісні. А внутрішні проблеми і взагалі захворювання, вони теж впливають на те, як людина буде спати? Хотілося б так акцентувати. Спочатку, частіше всього, виникають порушення сну, а згодом, слідуючим етапом, з'являється порушення в організмі. А чому жінки частіше страждають за чоловіків, як стверджує статистика? У них жінок частіше моменти безсоння. Але проблеми з порушенням дихання більше у мужчин. До 60 років, 60 років вирівнюється проблема порушень сну і у жінок, і чоловіків. А чому діти так часто прикидаються вночі? Чим це зумовлено? У дітей частіше всього це проблема така приходяща. І якраз дуже такий благоприятний момент. У дітей може бути аденоїди, гіпертрофовані гланди, набряк слизової. Тобто структура ростучої людини, дитини має таку специфіку. Але це з часом проходить. Якщо провести вчасно лікування, видалення аденоїдів, лікування гланд, і може це порушення і пройти, і дитина буде нормально висипатися. Між іншим, до речі, такий факт, якщо американці сьогодні вже б'ють в набат, якщо в дитинки побачать порушення сну, порушення дихання, хоч один епізод вночі. Тому що це впливає, категорично впливає на мозкову діяльність. Жорстокість дітей, наркоманія дітей, сексуальна дезорієнтація може бути пов'язана з тою гіпоксією в дитинстві, яка була вночі.
За якими симптомами взагалі можна відрізнити безсоння і що це вже причина? Одна безсонна ніч – це вже, наприклад, може бути ознакою недуги, важливої, серйозної проблеми? Одна ніч – ні. Це якщо періодично або тиждень, або два, або місяць. До 6 місяців може бути стрес, вплив. Якщо людина талановита, пише роман, пише картину, завзято працює, пише диплом – це нормальне явище. Воно потім відсипається або потім це все компенсується. Но все, що серйозно впливає через 6 місяців, і зміни вже бачать, зміни психіки, зміни артеріального тиску, зміни ритму, зміни ваги, цукру в крові, холестерину в крові, оце вже треба бити в набат і йти на обстеження і лікуватися. А як діє снодійне? Воно насправді так дозволяє вилікувати і заспокоює, і добрий сон стає, і здорова людина? Давайте розділимо. В якості профілактики можна. В якості критичної реанімаційної ситуації – так, але не хронічного вживання. Частіше всього пацієнти знайшли снодійне, заснули одну ніч і думають, що все буде далі, в порядку. Так. Не буде такого. Іде момент привикання, дозу треба підвищувати і йде вже в зловживання. Фрагментарно, день-два, щоб нормально виспатися, перед роботою, перед стресовою ситуацією, будь ласка, можна. Це знають лікарі, це виписують. Не самостійно, повторюю. Тільки під лікування під контролем лікаря, лікуючого лікаря. А потім, якщо йде вже зловживання снодійними, обов'язково на контроль, на лікування. Для чого воно потрібно? Це воно не лікує причину. Фітотерапевти взагалі вважають, що пігулки нікому не можна пити. Натомість пропонують рослинні засоби проти порушення сну. Пропоную переглянути рубрику «Інший погляд». Італійці для того, щоб добре спати і бачити кольорові сни, п'ють ромашку. Чайну ложку ромашки на склянку окропу. Заварили, випили перед сном і сплять спокійно. В Україні такий чай, таку заварочку з ромашки дають дітям. Чайна ложечка на склянку окропу, додали трошки меду і дали дитині попити. Дитина спить цілу ніч спокійно. Для того, щоб чоловік добре спав, беремо гранат. До соку граната, 100 грамів соку треба, чайну ложку меду. Чоловік випив перед сном, заснув. Встає вранці бадьорий, щасливий. Для того, щоб жінка спала спокійно, треба брати калину. Столова ложка калини та ще додати меліси або м'яти столову ложку, подрібнивши її, залити склянкою окропу, настояти і вживати жінці в теплому вигляді перед сном. Латук. Салат листовий. Столова ложка подрібненого цього салату залити склянкою окропу, настояти 10-15 хвилин, у теплому вигляді випити, можна знову ж таки додати меду півчайної ложки. Випити і сон на ніч забезпечений. Треба взяти шматочки гарбуза, покласти в кастрюльку, заварити і потім взяти цих 5-6 шматочків гарбуза, покласти в склянку, залити відваром гарбузовим, додати чайну ложку меду, випити в теплому вигляді, так, щоб приємно було теплий цей відвар, напитися і лягати у ліжко. Ви користуєтеся такими засобами, такими настоями народними? Я думаю, що такими засобами користуються більшість наших телеглядачів, тому що тепер в мене зараз підійшла така думка, що наші бабусі є справжніми фітотерапевтами в сім'ї. Тому що бабусин чай, бабусин сік, який вона зробить, настой, варення – це все чудово роблять наші бабусі. Я підтримую фітотерапевтів, але я ще є прихильник традиційної медицини. Є традиційна медицина, є профілактична медицина, домашня медицина, фітотерапія. У нас тут з'явився такий цікавий пристрій. Для чого він? Як він діє? Це якийсь сучасний, так? Для лікування порушень сну. Поясніть, для чого він потрібен? Прилад, який сьогодні в Європі більше 20 років практикується, це прилад для 100% лікування порушень сну, які пов'язані з порушенням дихання у вісні. Так само профілактика хропіння, лікування хропіння. 100% метод. Називається принцип-метод CPAP-терапія. Це принцип подачі повітря, підвищеного тиску повітря на вдосі.
для того, щоб відкрити глотку і пацієнт міг спокійно спати, не задихатися вночі. Тобто всі, хто хропе, може користуватися такою маскою? Так. А якась діагностика попередня потрібна або чи є якісь протипоказання? Проблеми хропіння є різні стадії. В початкових стадіях можна добитися похуданням, можна вилікувати цей стан, але частіше всього ми спіткаємося з тим, що помолодшило хропіння, помолодшило апноє, тобто зупинки дихання у вісні. Це 30-35 років до 40. Це не тільки 50-60 і 80. Молоді хлопці, тому що стреси, недосипання, зловживання, відрядження, відсутність сімейних відносин нормальних. Це все приводить до появлення накладання генетичних факторів бабуся, дідусь, мама, тато і плюс зовнішніх і факторів. Умови життя, зовнішніх так? життя. І це все провокує більш раніше з'явлення цих проблем вночі. Проблеми дихання вночі, щоб люди зрозуміли, що таке апноя? Хропіння – це прелюдія зупинок дихання у вісні. Хропіння – це вже вібрація глотки. Це все проїсходить на цьому рівні. Так. Не носоглотка, не ніс, не поломаний кривий ніс. Це все нижче. Втрачається тонус, генетично втрачається тонус, іде вібрація, іде хропіння. А рано чи пізніше йде захлопування. Оце і є апноє, зупинки дихання у вісні. Вони тобто можна навіть задихнутися вночі, виходить, якщо там настільки важливі проблеми? Так. Погана інформація. І як діє тоді цей апарат? Він відкриває ці шляхи, він дозволяє... Цей прилад виходити. Дозволяє відкрити шляхи так. і повноцінно, спокійно вночі людині висипатися. Тому що, наприклад, що таке апноя? Це зупинка дихання 30-40 секунд. Так. Помножити на 300-400 зупинок за ніч, виходить 4-5 годин вночі людина не дихає. Тобто, якщо є гіпоксія, в реанімації інтубують пацієнта і качають його. А коли пацієнт вдома і ніхто його не бачить, він не дихає 5-6 годин, це запредельна гіпоксія. Тоді... Людина інсульт, інфаркт, раптова смерть у вісні. А тут подається... Компресор. Так. Як в акваріумі, так. подається повітря, не кисень, звичайне кімнатне Зависи. Повітря. Ну, є моменти, коли в реанімації дуже важкі пацієнти, ми деколи ще під'єднуємо кисень до такої маски, але це в екстремальних ситуаціях, так. дуже важких реанімаційних ситуаціях. Але це прилад налаштований для домашнього використання. Використовується мінімум після діагностики полісомнографії, де ми слідкуємо за пацієнтом і на ранок поставимо йому діагноз. Це що таке полісомнографія? Це 11 показників функціональної діяльності організму. Так. Це енцефалограма, це електрокардіограма, дихання грудної клітини, дихання живота, рівень кисню в крові, відео-аудіо, щоб пацієнт себе зранку побачив, наскільки він важкий. Тому що проблем порушень сну і взагалі порушень сну, основна проблема – пацієнти себе вночі не бачать. Вони можуть говорити, вони можуть стогнати, вони можуть кричати, вони можуть ходити, снохождення, лунатизм, але вони себе не бачать. Тільки рідні страждають, мучаються і дуже рідко сплять ще разом. І знову повернемося до альтернативної медицини. Ось за східною медициною вважається, що на тілі знаходиться 650 точок активних, які, от коли їх масажувати, то можна там регулювати енергію навіть життєву. Ми спілкувалися з рефлексотерапевтом, він запропонував і порадив, що перед сном можна масажувати самостійно деякі точки, щоб заспокоїтися і добре заснути. Я вам пропоную переглянути сюжет, як це робиться. Можна порекомендувати некоторые пункты, точки акупунктуры для воздействия при бессоннице. Гамалусан рекомендует при этом использовать точечку на игуане. Эта точка находится на внутренней стороне запястья, на два цуня выше, ну то есть на три поперечных пальца, выше лучшей запястной складки. Здесь мы можем посмотреть в центре эту точечку и нащупать наиболее болезненное место. И нам нужно мягко размассировать это место. Это пункт на игуань применяется при тревожных состояниях, нарушениях сна, психических возбуждениях. И для того, чтобы успокоиться, надо мягко его размассировать. Вторую точку можно применить, точечку санализа. Она находится на ширину 4 пальцев, чуть выше внутренней лодыжки, у заднего конца большеберцовой кости. Ту же точка широкого спектра действия. Так же самое мы ее нащупаем здесь по задней стороне бедренной кости, по задней стороне большеберцовой кости. И здесь мы эту точечку можем нащупать и будем ее разносить.
Следующую точку можно порекомендовать, точку Шаньмай, она находится под наружной лодыжкой, почти что под наружной лодыжкой, где-то на 0,5 сантиметра ниже ее. Тоже мы найдем такую